інших новин. Зараз поглянемо, що там на Росії. На жаль, поки що не палає так, як за моєю спиною, але все ще попереду. Поки ж стало відомо, що Путін зустрівся з міністром оборони Китаю Лі Шанфу. Російський диктатор заявив, що між країнами активно розвиваються економічні, соціальні, культурні, освітні відносини. І також окремо відзначили співпрацю у військовій галузі Піднебесна, хоч і заперечує допомогу Російської Федерації та спільні навчання країни проводять. Путін вважає, що співробітництво Китаю та Росії за лінією військових відомств є одним з пріоритетних напрямків, який зміцнює їхні стратегічні відносини.